Розпочався тематичний місяць, присвячений доповненню та написанню статей про Тернопіль. Портал Вікіпедія пропонують наповнити матеріалами про цікаві місця, людей та пам'ятки, пов'язані з містом. Акція проводиться на конкурсній основі. Номінацій є 7, і за кожну з них переможці отримують призи. Андрій є постійним дописувачем Вікіпедії. За життя вже відредагував більше 23 тисяч статей, а загалом написав більше 500. І від того часу я зробив більше 23 тисяч редагувань, написав більше 500 статей. Переважно це особистості. Художники, митці, письменники, науковці, тому подібне. Статті про міста, місцевості, статті про науку, щось пов'язане з фізикою або математикою. Учасником може стати будь-який зареєстрований користувач Вікіпедії. Усі статті повинні відповідати певним вимогам, а саме – енциклопедичний стиль, значимість, наявність авторитетних джерел і посилань та оригінальні дослідження. Тернополянам така ініціатива до вподоби. Якої інформації досі не вистачає в інтернеті про Тернопільщину? Ну, не знаю, напевно, більше якихось чудових місць, які де можна відвідати, туристичних, більше якоїсь розширеної інформації, такого часу не вистачає. Це для мене новина, що проводиться місяць Вікіпедії. Так, також користуємося часто для навчання і дізнатися різні цікаві факти. Не знаю. Ну, про Тернопіль, я вважаю, багато також інформації можна ще дописувати і оновлювати. Про Тернопілля можна багато чого написати. Це гарний край, гарне місто. Це непогана справа, все ж таки Вікіпедія. Ми, напевно, всі звертаємося замість енциклопедії, вже не гортаємо книжки великі, а просто глянувши на Вікіпедію. Місяць Тернополя проводиться за підтримки Тернопільської міської ради та Вікімедія Україна. Нагородження призами найактивніших авторів запланували на 8 квітня.